Доброго дня, шановні колеги, шановний Григорій Віталійович, Максиме Михайловичу. На минулій сесії Одеської обласної ради було ініційовано збір підписів за внесення питання про звільнення заступника голови Одеської обласної ради Вадима Шкарівського. На сьогоднішній день не вистачає підписів для внесення цього питання у зал через позицію депутатів і фракцій, які називають себе проукраїнськими. В першу чергу це мова йде про депутатів від фракції «Довіряй ділам». Свої підписи вже поставила наша фракція, фракція «Батьківщина» і по одному представнику від фракції «Слуга народу» і «За майбутнє». Шановні колеги, ви вже нарешті, будь ласка, визначтесь, ви проукраїнські, з ділами чи ще досі десь посередині і чогось або когось чекаєте. Підписні листи знаходяться зараз у мене. Всі, хто готовий продемонструвати свою проукраїнську позицію, велкам. Далі вони будуть у приймальні голови Одеської обласної ради. Дякую і слава Україні! Дякую.